Якщо ми раніше мали звичку всьому на світі вчитися на заході, да, ну от в принципі, де куди чому не захочеш навчитися, це найкраще на заході, то експертиза протистояння гібридним війнам, вона зараз в Україні. І це зараз захід вчиться або не вчиться хтось з там певні організації, вони відмовляються це робити і продовжують працювати по старих правилах, ну які тобто, що робить Росія? Росія, да, Росія не приходить і не каже, що там да, ми там чогось робити не будемо. Росія просто бере правила і правила, які діють міжнародні, ООНівські, в Європейському Союзі, і дуже вміло, вдало їх використовує проти своїх опонентів, да, проти України, проти інших країн. Росія бере Інтерпол і просто його використовує для того, щоб переслідувати українців за кордоном, які воювали там в АТО. Да. Росія бере там парламентську асамблею Ради Європи і просто все блокує. Ну, тобто, це дуже, розумієте, і ніхто не може, це дуже така вишукана юридична гра. Да. І Росія, звичайно, що бере на озброєння кіберпростір і кіберфахівців і воює в тому числі на в кіберпросторі. Тобто, а ми в принципі, я зараз от говорю про положення президента. Ми просто це з цим стикаємося і на бігу, на літу вимушені шукати, створювати якісь рішення, які до нас ніхто ніколи не створював. Навіть при моєму там особистому, скажімо, відношенні там до персони, яка стала президентом України, для мене це було дуже важко це сприйняти. Але ми маємо те, що маємо. Якщо ми вже маємо цього президента, ну йому треба допомагати приймати правильні рішення, а не тупити його і себе разом з ним. Бо ми всі в одній лодці зараз знаходимося.